Кіно Київ Уікенд. тижневий дайджест кіноподій за стійкою Микола Полосі в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ФМ. Всіх вітає зі студії Київ Фем. Звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ, у якому ми щоденно говоримо. Щоденно, щотижня, хотілося б щоденно, але буде видно. щотижня говоримо про кіно із кінопрофі, з кіномейкерами. Сьогодні будемо говорити про фестиваль Харків Мідокс. І в моїй студії його засновниця ідейна натхненниця, директорка Євгенія Гріксхайм. Вітаю вас. І я вас вітаю. Так, ну власне в п'яте вже відбудеться фестиваль. Фестиваль так, це міжнародний фестиваль, який популяризує та розвиває культуру східної України. Так, саме mm -hmm. так цього року ми святкуємо такий маленький ювелей. Це так припало до 30-ї річниці незалежності України, і тому і так сталося. Це не було задумано. В програмі нашого кінофестивалю. Майже більшість фільмів, які ми показуємо, це саме українські фільми. Так. Так а, цього року ми проводимо а, фестиваль в змішаному онлайн -у і офлайн форматі. Так про фестив... про формат, ага. а тому, що ви вже чули з ось з. За декілька днів розпочинається знову, я не знаю, як в Києві, але в Харкові жовтий жовта зона карантину. І ми це передбачали минулого року. Ми теж робили змішаний формат, хотіли офлайн, але за тиждень перейшли в онлайн формат. Декілька подій ми провели офлайн. І так само ми цього року вже підготувалися до цього формату Стартуємо ми з 26. З того, е вересня е відкриттям урочистим відкриттям Харкові е в Харківській філармонії. А е фільмом відкриттям стане е ігрова стрічка, але на межі е документальної е Стоп-Земля, яка виборола е цього року mm -hmm. на Берліналі wow. кришталевого ведмедя, і Після цього а, пройдуть а, три дні в онлайновому, тільки в онлайновому форматі. А, ми покажемо всі три конкурси. Ага, ось так Це красиво. Другий, так, другий а, е, рік поспіль національний конкурс документального кіно. І вперше ми покажемо, ми заснували його цього року: а, міжнародний конкурс, але а, з фокусом на Україну. Так, Євгенія, я пропоную вам трохи стопнутись на програмі. Так ми хочемо більше дізнатися про Харків Мідокс. У вас вдруге національний конкурс, перший міжнародний. З чого ви починали? І цікава ваша позиція, ви популяризуєте культуру саме східної України, да? кіно, а, побут і так далі. От чуть-чуть про основи з чого ви починали, ідея фестивалю Харків Мідокс. А коли я а, а... Подивилась на фестивальну історію Харкова, мені е, кинулось в очі, що в Харкові зовсім немає ніякого фестивалю на той момент. Це був 2016 рік. І так як е, е, я довгий час е, е, жила і працювала в Німеччині у Берліні, mm -hmm. Mm -hmm. Е, саме у, у документалістиці, мені дуже захотілося заснувати фестиваль. В моєму рідному Харкові. І саме це став перший формат фестивалю документального кіно, де ми показали тільки позаконкурсну програму. В перший рік у нас не було ніякого конкурсу. Але. Згодом ми враховуючи побажання нашої аудиторії, враховуючи тенденції докум... української документалістики, ігрового жанру, а також суміжних жанрів між документалістикою і ігровим, ми вирішили степ степ тобто крок за кроком, впровадити декілька конкурсів. І от сьогодні ми вже впровадили майже всі свої. Всі наші мрії. Ми маємо завдяки минулогорічному фінансуванню Українського культурного фонду в другий рік поспіль національний конкурс. Так. Ми вже ми вперше зараз запровадили в історії Харкова. Це в історії Харкова. Ці всі конкурси вперше проходять. Міжнародний конкурс, де ми зібрали шість стрічок, знятих іноземцями про Україну, а -а. про нас так так. І о, з ми проводимо о, фестиваль короткого українського незалежного метру Бардак. Ну да, це це завжди це завжди якась ку купа натхнення, купа позитиву. Минулого року ми е з вами також е бачились так, у Києві, бо тоді була пандемія ще жорсткіша. Вона на жаль, але слава богу, зараз краще ми можемо якось підлаштовуватись. І до речі, і саме тоді так я дізнався про цей бартак супер. Зараз я бачу, що ви вже підлаштувались, да, в форматі цих обмежень. Ви вже можете передбачати, ви і ваша команда, що може бути отак, може бути отак. Але якщо і так, і так буде, ми проведемо фестиваль. О, так, це було вже. Відомо на початку цього року, що е, ситуація трошки е, покращиться, але вона не зовсім зміниться. Mm -hmm. Тобто зараз ми е, за два дні маємо жовту карантинну зону, і ми не знаємо, е, що нас е, очікує у жовтні. Але так, ми підлаштувалися е, саме до карантинних мер, але ще і до святкування і нашого ювілею так. і е, е, ювілею незалежності України, тому що ми хочемо охопити. Показуючи всі три конкурсні програми, охопити якнаймога більше українців зі всіх куточків України, де ми маємо, можемо їх дістатися, тому що, наприклад, на жаль, в Криму ми не можемо показувати туди, туди зараз не ловить онлайн угу, наш, тобто ВПН або як це зветься. Так і те, що ми проходимо онлайн, ми вирішили залучити глядачів як журі, тобто брати переможців ось, ось цього міжнародного конкурсу, і оцінити, як саме чи згодні тобто, вони глядачі думкою, будуть голосувати за найкращу національну міжнарод... за да, міжнародну а на національно, там буде міжнародне журі оцінювати. Там буде міжнародне журі і буде приз глядацьких симпатій, тобто. Голосувати можна усюди, ага. але саме міжна Голосуючи. тільки міжна... міжнародний конкурс будуть обирати тільки глядачі, тому що мені цікаво, як сприймають наші українські глядачі думку іноземних режисерів щодо України. Клас, клас. знаєте, Євгенія, це дуже класно, і дійсно, ну ви можете да там далі бачити, який буде наступний крок. Ви провели національний конкурс. О, да, цікаво. Далі степ а міжнародний, як оцінює глядач? Голосує, не голосує, дивиться, не дивиться. Щодо конкурсу Бардак, там хто буде оцінювати? Також глядачі онлайн голосуванням. А у фестивалю Бардак є декілька призів, і в тому числі за глядацьке голосування. Там буде оцінювати і журі, і глядачі, mm -hmm. і є ще гран-при фестивалю, Тобто, там mm -hmm. стаканів, це головне. Не правда це дуже до речі, дуже класно, коли вручають світшоти стакан. Я коли побачив, це було дуже креативно. Так, це ідея Антона Бар Антона Фрулова, засновника цього фестивалю, тому що він завжди каже, що бардак турецькою означає стакан, і це символично, так. Призи у вигляді стаканів. Mm -hmm. Так, і ми кожного року ми моніторимо, аналізуємо попередній рік, і для нас після фестивалю це завжди перед фестивалем. Щоб підготувати звіти, підго підготувати на наступний рік стратегію фестивалю, ми вже піс безпосередньо після фестивалю починаємо збирати, моніторити, аналізувати mm -hmm. минулого року. На наш сайт фестивалю за 6 днів зайшло понад 100 тисяч глядачів. Нічого, нічого і, угу. і цього року ми очікуємо не, менш, не меншу. Так, друзі, нагадаю, хто тільки до нас приєднався радіо слухачі та ютуб глядачі Євгенія Крікс сьогодні з нами. Ідейна засновниця, натхненниця, директора Харків Мідокс. Це цього року вже люди будуть п'яте проводити цей Харків, цей Харків, цей Харківський <с. кінофест у змішаному форматі. Ну і класно, що дійсно, попри все, люди зможуть дивитися кіно. Хто буде? Хто буде, господи, які стрічки? От бардак, це незалежне кіно? Да, так, це також ви приймали заявки і відбирали. Чи це, в принципі, все, що прийшло? Все, все будемо показувати, там 30 кічок я знаю. Да. А, я знаю, що а, до Антона Фролова а, він займається відбором а, до, цих конкурсних, до цього конкурсу, а надійшло а, понад 260 заявок, і він відібрав 30. Ми з ним а, це а, так і домовлялись. 30 це дуже символична цифра цього ага. року. А минулого року ми показали майже 50. 50, але цього року ми обрали 30 найкращих стрічок незалежних, тобто їх ніхто не фінансує не за держкошти. І це стрічки різножанрові, тобто немає обмежень у жанрі, є трошки у там, тобто не довше, ніж 40 хвилин, але так кожний. Кожний з 27 по 29 зможе зайти на наш фестивальний сайт, так. за попередню реєстрацію, подивитись всі фільми конкурсних програм. Так, тобто вся інфа доступна. Перегляди на офіційному сайті Харків Мідокс, так? Так. На офіційному так, так. сайті, плюс у вас активно працюють соцмережі. Я бачив це Фейсбучик, Інстаграм. Там, в принципі, основні події, які будуть відбуватися, основні там фотосесії, скоріше за все. Червона доріжка якась планується на відкриття. Звичайно. О, То там можна буде класні світлини побачити. У нас так, у нас свято, у нас планується і червона доріжка, і а, розважальна програма, і. А, про секо, як э, welcome Drink, О, і мітинг Я в Харків так... вже захотів. Приїжджайте, <сум> <сум> будемо дуже раді. <сум> да. Ми цінуємо кожного нашого гостя. Клас, це супер. Ще хотів також Євгенія, попитати саме про позаконкурсну програму. Що буде там, Знаю, там теж багато, супер багато е, переглядів, так і спецпокази, і також кіномейкери і майстер-клас. Давайте про це поговоримо. Що там на позаконкурсній чого чекати? Так, 26-го це буде офлайн, і це якраз позаконкурсна програма Фільм відкриття. Потім в нас, як я вже казала, три дні тільки онлайнових так. подій. Із 30 вересня по 2 жовтня в нас пройдуть офлайнові покази і індустріальна секція. В Харкові. так? Харкові. Харкові ага. Ми також показуємо, як фільм закриття, фільм Тараса Дроня із зав'язаними очима. Це ігровий так. фільм, дуже класний, така спортивна драма, але заснована саме на історії, яка пов'язана з е, подіями, які зараз відбуваються на сході країни, е, він е, виборов е, приз фріпрескі на Одеському кінофестивалі, mm -hmm. тобто приз кінокритиків. Також в рамках позаконкурсної програми пройдуть е, ну, такі хіт ти хітяр, я uh -huh. знаєте, це фільм, це цей дощ цей дощ ніколи не скінчиться. Аліне Горлов, це, на мій погляд, документальний фільм року. Це я рекомендую подивитися Його. кожному. Uh -huh. Але в нас це буде тільки офлайновий показ. Він вийде, я сподіваюся, наприкінці цього року у прокат і в кінотеатрах, якщо їх не закроють. Я це на це теж дуже сподіваюся. а, зможуть подивитися. зможе широкий загал подивитися цей фантастичну документальну стрічку. Також ми показуємо фільм Сіль з Боневілю. Це Семен Мозговий, харків'янин. Ага, до речі, режисер ага. дуже талановитий і то теж дуже потужна стрічка. Також в а, в межах позаконкурсної програми в нас відбудеться два спеціальні покази. О, тут, а, тут, це да, цікавіше для людей із вадами слуху так? слуху, так від так. так від так, від майданчику мигогу вони запроваджують зараз а, програму а, а, ч, а, чутно, якщо я не помиляюсь. Ага. Чутно, і цей показ це показ теж ігрового кіно, а буде супроводжуватись жестовою мовою. жестовою мовою. Так, і другий спеціальний показ це фільм Треба ще вижити про медичну реформу. Після показу ми плануємо провести панельну дискусію із залученням української правди із залученням головного героя, який саме про працює на, на швидкий а, режисера та а, харківських представників а, медицини. Угу, угу. Ну тобто, ви так в принципі, хочете через кіно, в тому числі ще більше, так і знаю що от багато багато людей через кіно хочуть доносити меседжі, Да, наприклад, там минулого тижня був Валентин Васянович. Так ми говорили з ним про його новий фільм Відблиск з Венеції, а, з, з яким він він їздив до Венеції. Там і дуже багато кіномейкерів кажуть про те, що. Що я намагаюсь доносити меседжі, і от е, інструмент, кіно як інструмент це класний інструмент, якщо його правильно зрозуміло, доступно донести людям. Люди зрозуміють і у вашому випадку мені здається, це теж актуальна, е, актуальний момент, актуальний меседж про лікарів, так які зараз підтримують нас і дають нам можливість бути здоровими і, врешті-решт, одужувати в ті е, непрості для кіно і для всього світу часи. Так, саме так, режисери завжди рефлексують на теми, які їх хвилюють тут і зараз. І саме медицина в наші карантинні часи це одна із головних тем, які теж ми підіймаємо в рамках нашого фестивалю. І саме якщо режисери хочуть доносити ці думки, то фестивалі як платформа вони не дають місце для обговорення цих. Проблем цих а, меседжів а, не тільки в колі професіоналів, але і як а, з, із залученням широкого загалу, тобто а, ц, ці теми виносяться на загаль на так. загал. Так. Так, так, окей. Тобто, у вас такий формат, я зрозумів. Частина вона онлайнова буде. Да? Друга частина така більш офлайнова з тими людьми, хто буде саме на фестиваль у Харкові. Щодо індустрійної секції, що там буде? Можливо, якісь відбори, можливо, якісь просто майстер-класи. І хто із видатних кіномейкерів завітає і, можливо, навіть проведе свій майстер-клас. А в нас майже 10 воркшопів майстер-класів за два дні. Планована так, дуже насичена програма, а, то, тому, що а, останній день це буде тільки глядацький день, а, коли а, всі а, фільми переможці будуть показані а, офлайн. Uh -huh. А ось а, саме 30 вересня і 1 жовтня це індустріальні дні, коли ми запланували всі ці воркшопи і майстер-класи. І а, перлиною нашого нашої індустрійної секції є пічінг проєктів, uh -huh. якому передує. А, чотиригодинний годинний воркшоп від нашого міжнародного тютера Нільса Бьокампа, а, і ми відібрали 10 проєктів, які стануть у майбутньому фільмами. Тобто mm -hmm. вони мають вже вони на стадії девелопменту, вони мають вже інпут, і вони будуть, а, шукають зараз а, шляхи фінансування або шляхи реалізації, мабуть, може, в деяких вже є. А, Писані договори із е, е, гран. Грандодавцями. І ці 10 проєктів вони у останній день індустрійної секції будуть чінгуватися перед професійним журі, яке складається із Сергія Буковського як талісмана нашого фестивалю, який кожного року приїжджає вже 5 років поспіль. Вікторії Бордуковий це продюсерки Star Media, нашого партнеру індустрійної секції, та Олексія Гладуш... Гладушевського. Мецената і саме спонсору, призу цього конкурсу пітчингів. А передаватиме це воркшопом від Нільса Б'єка, як я вже сказала, це, він був головним редактором для, для документального відділення Netflix Європа. Uh -huh. Також він буде оцінювати національний конкурс разом із такими професіоналами, як Дошія. А, Вона теж була програмною директоркою документального, німецького документального фестивалю «Док Доптих uh -huh. та Лукаса Пічайдера, який є засновником та директором такого маленького, але дуже затишного фестивалю у південному. Ті ролі Доломітейл і е, режисера однієї з, зі стрічок е, міжнародного конкурсу він зняв е, фільм про Україну. Mm -hmm. І цей фільм це бу, буде українська прем'єра. Українська прем'єра. Так. Угу, цікаво. А от якщо так навички інсайт, можливо, ми зможемо від вас зараз прямо отримати щодо а, того, які про що знялися? Да? Про що зняли ті конкурсні фільми, які а, будуть показані? От ті шість фільмів, да? ви відібрали. Uh -huh. Ви відбрали з огляду на те, про Україну так. А що саме цікавить вас як організаторів? Uh -huh. Там е, зібралися різні теми, і це добре. тобто Вони знімали не тільки про одну тему, а це е, фільми не, не нові, тобто це фільми за всі 30 років Незалежності, але сталося так, що вони всі нові. А, досить різні теми від е, іншої Челсі про е, Донбас до е, тобто, е, схід України так, да? так. до Заходу України, як останні австрійці Лукаса Пітшайдера, він знімав про інтегрованих в українське суспільство останніх австрійців, які живуть на кордоні в Україні в українських Карпатах, на кордоні із ну, на прикордонній угу. території. Окей. Так, Євгенія, в нас буквально залишається ще пару хвилин, і в мене для моїх гостей, які до мене в гості приходять, в мене також є. Кінобліц. Кінобліц – це швидкі питання і швидкі відповіді від моїх гостей, тому слухайте уважно і одним словом, да. ну а що ну, Добре. не тільки ж про серйозне і необхідне, ще ж побавитись треба. Тому все легко. Поїхали. Євгенія Кріксхем з нами сьогодні на кінобліц, на кінокей, до речі. Попкорн, солоний чи солодкий? Солодкий. Ряд у залі з першого по п'ятий чи шостого по десятий? десятий. Повище, да, щоб так. все було видно. Добре, фільм у 3D чи 2D? А 2D. Окей. Коли йде не цікавий фільм, то я, а я мм. Я не ні. Я сиджу до кінця і чекаю. Може бути щось наприкінці, щось цікаве. Може бути щось краще, але це дуже рідко. Поважайте час і поважайте те, що вам пропонують. Я не люблю, коли на кіносеансі Хтось розмовляє по телефону. Один із ваших улюблених українських фільмів. А, головна роль Сергія Буковського. Окей. І якщо б ви стали режисеркою, який фільм ви ніколи не знімете? Меланхолія. Окей. І на завершення. Назвіть три найважливіші якості фестивалю. А, він а, дуже затишний. Угу. Він охоплює е, всю Україну. Так. І він має дуже потужну індустрійну секцію. Ага, затишний охоплює всю Україну і має потужну індустрійну секцію. Так, Євгенія, дуже дякую вам і на завершення. Це був перед, як то кажуть, фінал. А тепер фінал. І я починаю речення, ви його продовжуєте. Дивіться кіно, українське. Все, дякую вам, Євгенія Кріксхайм була сьогодні з нами. Директорка та засновниця Харків Мідок. Цього року вже в п'яте. Відбудеться у Харкові і онлайн. Також тому слідкуйте за всім тим, що відбувається на Харків Мідокс. Ну і дивіться кіно, тим паче українське, як сказала. Євгенія, дякую вам. Дякую вам за запрошення. До зустрічі. До зустрічі. Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій за стійкою. Микола Полосін. в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі. Світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ на Київ ФМ.